Вогнегасники, схеми евакуації та запасні виходи у будівлю адміністрації Воловецького лісгоспу перевіряли працівники ДСНС Закарпаття. Інспектор Євген Шперик каже, що виявили порушення. Це відсутня обробка деревних конструкцій будівлі, це протипожежний захист відсутній, система протипожежного захисту. Також відсутні вказівні знаки по приміщенням, так само по коридорам. Інструкції по пожежній безпеці також відсутні. Загалом протипожежний стан даного підприємства знаходиться на досить низькому рівні. Нам буде складено відповідні акти і вручено відповідні приписи щодо усунення порушень, які ми виявили під час перевірки. Це адміністративне приміщення, де люди не перебувають увесь час, вони перебувають тільки 8 годин робочого часу. Пожежа може трапитися, це не то. А вогнегасники не перезаряджені, вони можуть не спрацювати, правильно? Як вони можуть не спрацювати? Вони спрацюють в будь-якому випадку, вони стоять у зеленій зоні. Я вам казав, вже перше на осінь цього року будуть перезаправлятися. Інспектори перевірили також Верхньоволовецьке лісництво. Там лісничий Михайло Далекорей показав приміщення, де зберігають протипожежний інвентар. На наш особистий склад, що кількість людей, нам вистачає інвентаря. Лісники собі хлопушки роблять самі. Граблі, лопати, вони не дуже такі ефективні, бо зайдеш у лісові культури, повнота лісових культур, одиниця, там не можеш навіть провернути із півтораметровим черенком. Приміщення також не відповідає вимогам. Ви бачите, по-перше, розміри його, дерев'яна конструкція не пропитана, тобто не пройшло обробку. Пожежного інвентаря тут недоукомплектовано. Дуже багато чого тут треба додати, як, наприклад, це захисні костюми, які застосовує особовий склад у випадку лісової пожежі. Аптечок не вистачає, бідонів для питної води, кухлів для питної води. Для гасіння пожеж у Верхньоволовецькому лісництві є спеціальний модуль. Як він працює, розповідає інспектор ДСНС Микола Малильо. Це є пожежний модуль, який використовується для гасіння лісової пожежі, в комплект якого має входити цистерна з водою ємкістю до 1 тонни води, як мінімум 10 пожежних рукавів, мотопомпа, яка фактично подає воду, проводить забір. Ну, і з того, що є в наявності, кричуще, це те, що нехватка рукавів. Тобто тут два рукава, 20 метрів, один рукав. 40 метрів фактично тільки що можна протягнути рукавну лінію. Користуватися вміють тільки те, що є порушення правил безпеки, тобто без спецодягу, без захисних рукавиць, без касок. Такі перевірки проводять раз на рік, каже головний інспектор ДСНС Закарпаття Віталій Лейнард. Особлива увага буде звертатися на стан забезпечення зовнішнього протипожежного водопостачання, наявність протипожежного інвентарю, інструкції взаємодії, чим, як вони будуть гасити пожежі, стан мінералізованих смуг, протипожежного водопостачання. Водойми мають бути не менше 100 метрів кубічних, забезпеченість пожежними мотопомпами. Так само звертатися буде увага на забезпеченість пожежними рукавами, яких має бути в наявності не менше 1200 метрів. Як правило, як показують перевірки, то в них по 3-4 рукава, саме більше. Інспектори за виявлені порушення склали адмінпротокол. За словами Віталія Лейнарта, мінімальна сума штрафу становить 170 гривень. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.